Вітаю глядачів телеканалу ITV. Мене звуть Михайло Присяжнюк. В ефірі спільний проект ITV Media Group та Рівненської міської ради про політику «Звіт депутата». І сьогодні гостем нашої програми є депутат Рівненської міської ради від всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Нестерук. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Олександр Нестерук народився 2 травня 1962 року у Рівному. Вищу освіту отримав у Київському національному університеті внутрішніх справ. Вищу економічну освіту здобув в Європейському університеті. Третю вищу освіту отримав в Національному університеті водного господарства та природокористування за спеціальністю право. Із 2005 року член всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Із 2006 року постійно обирається депутатом до міської ради Рівного, член постійної комісії Рівнеради з питань міського господарства, транспорту та зв'язку. Ви вже вчетверте є депутатом міської ради і від однієї і тієї ж самої політичної сили. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Власне, чому не змінюєте політичну силу? Чому так віддано себе поводите стосовно цієї політичної сили? Ну, перш за все, я хочу сказати, що членом цієї команди Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини» я є з 2005 року і по сьогоднішній день. Більше того, для телеглядачів хочу сказати, що дана політична сила, яку я представляю, вона на теренах всеукраїнського політикуму є вже більше 20 років. Ось сповідує європейські цінності, завжди відстоює інтереси громадян, свободи їх. Тому, напевно, і в міській раді так само ми працюємо вже четверте скликання з нашою командою і теж стоїмо на захисті інтересів громадян, мешканців нашого міста. Чи були, можливо, пропозиції перейти в іншу політичну силу? Звичайно, були, як і в кожної людини, яка має якийсь певний авторитет. Але оскільки ця політична сила по духу мені близька і по серцю, я залишаюся в ній і сьогодні є членом цієї політичної сили. Від якого округу ви обрані до міської ради? Які мікрорайони включає цей округ? І чи збільшився він зі змінами? Звичайно, з цими змінами, які є, округ збільшився. Це округ номер один, це ювілейний, весь ювілейний. Оскільки раніше було в нас округа маленькі, невеличкі, в межах 3000 виборців, то на сьогоднішній день це більше 30-32 тисяч виборців. Звичайно, він збільшився, сам мікрорайон, збільшилася територія і збільшилося, додались вулиці, на яких ми працюємо на сьогоднішній день. Як це змінило складність роботи на окрузі? Складніше стало працювати, більше питань з'явилося для вирішення, чи хоча б для того, щоб ознайомитися з ними? Звичайно, питань набагато більше, тому що, самі розумієте, з 3000 до 30 виборців округ збільшився, звичайно, питань набагато більше. Але, знаєте, враховуючи досвід, який є за плечами, абсолютно нема чого боятися, коли ти з людьми на зв'язку, коли вони в будь-який час можуть тобі позвонити, розповісти про свою проблему, і коли в тебе є певні механізми, важелі знайомства, в тому числі за довгий період часу перебування в міській раді, я думаю, дуже багато питань вирішується дуже просто і дуже швидко. І не треба чекати, наприклад, коли там будуть приймальні дні в депутата, а в телефонному режимі так дуже багато питань у мене вирішується по даний час. А все ж таки, якщо ті чи інші мешканці округу не мають вашого номеру, коли ж і куди вони можуть звернутися? Я вам скажу, куди можуть звернутися. У мене є дві приймальні. Одна приймальня – це за адресою знаходиться вулиця Соборна, 416. Це бібліотека. Ось там кожен другий вівторок місяця з 3-ї години дня до 5-ї мене можна там побачити чи зустріти. Ось. І зазвичай на моєму робочому місці, це Державна районна адміністрація Рівненського району, це Соборна 195, 40-й кабінет, будь ласка, в будь-який час. Там 3-4 місяця. Але оскільки я там працюю, можна буде звернутися в будь-який час і знайти мене там. Якщо говорити про ваш округ, які ви основні проблеми бачите на цьому на вашому окрузі і які шляхи їх вирішення? Ну і також можна розповісти про те, з чим останнім до вас зверталися безпосередньо самі мешканці. Ну, хочу сказати, що на території, як і
округу, там, де я представляю як депутат, так і по інших округах. Багатоквартирні будинки зараз постворювали товариство співвласників багатоквартирних будинків, тобто ОСББ. В міській раді є програми, по якій голови ОСББ можуть свої будинки можуть піти по цим програмам. Тобто це і утеплення, це і ремонт будь-чого, тобто водовідведення, гарячої і холодної води, заміна труб, каналізаційний, ремонт криш і ліфтів. І вплоть до, кажу, до енергозбережуючої, по енергозбережуючій програмі – це утеплення будинків. Але зазвичай люди от останнім часом звертаються про ремонт, капітальний ремонт прибудинкових територій. А хіба прибудинкова територія – це не є власністю ОСББ чи території якої? Зараз так, але є будинки, які ще в стані переходу з комунальної власності, тобто власність вже якби створювання, в процесі створювання ОСББ, тому от такі прибудинкові території по можливості от люди звертаються, щоб їм їх відремонтувати. Звичайно, в подальшому, коли вже ОСББ створилося, вони вже є самі власники і роблять це по якійсь програмі там 40 на 60 чи 70 на 30, тобто вже вирішують, що першочергово потрібно зробити. Що це мається на увазі? Асфальтування прибудинкової території, облаштування? Будь-що. Немає, ну, тобто, що Рада ОСББ, тобто, чи зборами, чи як проведуть протокольно, що першочергово їм потрібно. Ну, зазвичай це такі речі, що, наприклад, криша. Дах тече, от протікає, от терміново його потрібно зробити. Чи там ліфти, де живуть пенсіонери, люди похилого віку, мами з дітками маленькими, де коляски там важко знести, наприклад, ось треба на ремонт ліфтів. От, тобто це все діє і воно на сьогоднішній день є. Тому я закликаю приймати участь в цих програмах і воно набагато спростить людям ту чи іншу проблему вирішить. Я знаю, що ви вже дуже багато років опікуєтеся місцевим парком «Хімік». В якому зараз стані сам парк і як потрібно його розвивати далі, на вашу думку? Ну, розвивати далі як потрібно? Просто утримувати його, щоб був належний стан, щоб люди могли комфортно весняно-літній період часу проводити там своє дозвілля. Від себе скажу, що за декілька років, ну, за останні, будемо так говорити, 5-10 років, парк дуже змінився. А що ви розпочинали саме в парку? З самого початку розпочинали з того, що та водойма, яка зараз є, це як така пожарний водойом, він тоді облаштовувався. І паралельно на території парку, всередині, будемо так казати, парку, де була така, ну, як вам сказати, було облаштовано спортивний майданчик, де зараз люди, футболісти, там баскетболісти можуть грати, бігати в футбол. І заодно зроблено спортивні такі от тренажери, це турніки, бруси, де можна зайнятися там фізичною культурою, підтягнути себе. Ось, і поряд за загорожею є дитячий майданчик, де мами з дітками приходять там гратися. Тобто все це на тій заболотяній території зараз облаштовані і вже більше 10 років можуть люди там відпочивати, займатися спортом, гуляти з дітками. І друге, що було, відбулося, це буквально 2 роки назад, там створена, ми проводили фестиваль дерев'яних скульптур «Українська казка». Зараз ті всі скульптури, майстри, які приїжджали з усієї України, та вся алея, вона стоїть в парку хіміків. Та люди фотографуються, хороша фотозона. Звичайно, це все треба утримувати, час від часу за ними доглядати, підкрашувати, підмальовувати. Ну, ось я і власними силами, і з однодумцями, ну, стараємось підтримувати, щоб людям було там дуже добре. Чи може в подальшому парк «Хімік» стати місцем проведення масових заходів? Ну, не так давно, літом, там проводилися всеукраїнські змагання з офроуду. Чи можуть ці змагання стати тим, щоб дати приклад іншим? Звичайно, можуть. І вони будуть втілені в життя. Просто зараз така ситуація не тільки в нас в місті, а по всій Україні в зв'язку з епідемічною ситуацією. Ми в тому році дуже багато відмовилися робити різних фестивалів. Це і рівненські пироги, і знову ж таки нагадаю фестиваль дерев'яних скульптур. Ось, і спортивні різні змагання, звичайно, як тільки епідемічна ситуація нормалізується, я думаю, різні змагання по графіку там чи по цей люди зможуть бути і
приймати участь і насолоджуватися. Пане Олександре, я знаю, що ви дуже багато допомагаєте розвитку спорту, і спорту саме Рівненщини і Рівного, зокрема. Власне, які напрямки спорту ви підтримуєте, і чому саме їх, і що вам вдалося вже зробити? Знаєте, дуже багато людей звертаються. Я не можу акцентувати щось одне, там, наприклад, чи це бокс, чи це футбол, чи це греко-римська боротьба. З усіма місто невеличке, і якби на протязі багатьох років ми вже і тренерів по різних видах спорту, ми знайомі і пересікаємося там на тих чи інших змаганнях. І ви знаєте, коли от люди звертаються, звичайно, в міру своїх можливостей я допомагаю, тому що я знаю, що молодь, діти – це наше майбутнє, а здорова нація – це здорова країна, і їм треба дати можливість розвиватися і робити все для того, щоб були спортивні бази для їхнього розвитку. Чому, на вашу думку, зараз така ситуація, що цього всього майже немає? І так важко до цього йти? Ну, мені важко сказати, розумієте, це все залежить від нас самих. Ми маємо давати перший поштовх, ми маємо допомагати як депутати, просто як люди, як у минулому спортсмени в якійсь мірі. Інакше, ну, я іншої ситуації не бачу. Тему спорту ще ми зачепимо будівництво стадіону «Авангард». Власне, як би ви оцінили темпи, з яким будується головна спортивна арена міста, і стосовно фінансування, чи, на вашу думку, воно виділяється так, як повинно виділятися, і з міської ради, і з державного бюджету, чи все ж таки не зовсім це правильно? І тема дуже болюча, я не хочу, можливо, хтось образиться, коли я скажу, але я одне можу сказати, і при тому, що на сьогоднішній день у нас є хороша команда, яка грає в вищій лізі там України, мені дуже хочеться, щоб цей стадіон якнайшвидше збудували. Я думаю, буде кінець цьому будівництву. Звичайно, воно за декілька років здорожчало, і дуже багато нарікань в тому є, що можна... я ж теж спілкуюся з людьми, в тому числі і з спортсменами, які кажуть, що можна було за такі кошти збудувати там з нуля стадіон. Знаєте, є різні думки, різні люди, різні думки, але одне можу сказати, що він буде добудований. І врешті-решт в наступному році ми побачимо нашу команду, яка буде грати вже на цьому стадіоні. Ще одна спортивна тема – це будівництво 50-метрового басейну. Власне, майже 6 мільйонів Рівнерада погодила на... виділила на розробку проектно-кошторисної документації. Дуже багато скептиків вже говорять про те, що величезні гроші на красиві папірці. Власне, ваша думка стосовно того, побудують його чи не побудують? Тому що гарантії від держави на його будівництво і виглядають не дуже вражаюче. Ну, от в даному випадку я би так не сказав би. Чому? Тому що от ми, знаєте, можновладці нас критикують і правильно роблять, коли як тільки людина займає якесь призове місце, там і цю людину вже знають у всьому світі, будемо так казати. Ми зараз говоримо за прізвище Михайла Романчука. Так, ось, розумієте, то для того, щоб він не їздив в Дніпро чи в Запоріжжя, я не знаю, де він там займається зараз, тренувальний процес в нього проходить, і мені дуже прикро, я на сесії сидів, я не хотів просто вставати, в дискусію вступати, але коли людина приїжджає, представляє твоє місто, твою країну, піднімає прапор України на Олімпіаді, на змаганнях всесвітнього рівня. Ну, це ж приємно, розумієте. І коли ми бачимо таких спортсменів, ми маємо самі подати їм руку допомоги і зробити, не знаю, де шукати ті кошти, можна було б знайти за стільки років. Тому що я от впевнений, що дуже багато спортсменів і в плаванні, в тому ж самому плаванні, просто виїхали з міста, тому що немає бази спортивної, немає де займатися. І дуже хочеться, і бачите, як мама казала Михайла, що от вона дуже хоче, щоб син, вірніше, хоче, щоб бути в Рівному, займатися в Рівному, щоб ніде не їздити по гуртожиткам, по готелям, а просто просинатися вдома і йти спокійно займатися на тренування в своєму рідному місті. І це правильно. Те ж саме стосується і велоспорту. У нас дуже є хороші велогонщики. Те ж саме стосується і Омельчука, давайте візьмемо Олега, який по стрільбі зайняв теж призові місця. А це все впирається, знову ж таки, треба пістолети,
треба хороший тир, щоб займалися. Тобто, є безліч таких моментів не тільки в даних видах спорту, а у всьому. І це все потребує. Ви запитали за басейн. Звичайно, я за те. Інша справа, чи будуть кошти? Думаю, що будуть, тому що така людина, як Михайло Романчук, я думаю, його тепер знають скрізь, може зайти спокійно в спорткомітет, там вищі щаблі там на теренах нашої держави, в кабінети провладні, міністерства, і все-таки заручитися підтримкою і державними коштами. І цей басейн буде збудований. Пане Олександре, ви є членом постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Так. Власне, в чому ви зараз вбачаєте основні напрямки діяльності цієї комісії? Які є проблеми в місті в цій сфері? І чи як їх вирішувати? Проблеми є, вони, житлово-комунальне господарство, ви ж самі розумієте, що не візьме, завжди буде проблема. Останнє, за що ми, була така дискусія на комісії, це по теплокомуненергії, по котельнях. Тобто, пропонують перейти на твердопаливну, котли, які будуть забезпечувати гарячу воду цілодобово. Я б хотів би в це вірити, але знову ж таки, люди, які проживають особливо в приватних секторах, вони вбачають в цьому якийсь такий подвох, що буде загрязнення повітря, будуть діти і дорослі дихати, і будуть якісь там виникати хвороби. Я розумію і цих людей, тому коли була така проблема на вулиці Герцена по котельні, в попередньому скликанні, ми категорично були проти і стали на захист людей, звичайно. Тобто відстояли, щоб там не робили котельню на твердому паливі. Тому це те, що останнє було розглядалося на комісії. Зазвичай питання йдуть різні, в основному це гаражі. Приватизація їх, там проекти рішення про відведення, там 100 метрів квадратних, згідно законодавства, це найбільше, що можна виділити під гараж. Гаражні кооперативи, такі всі різні питання, це і проїзди, і освітлення. Тобто, все, що стосується житлово-комунального господарства, наша комісія розглядає, і тоді вже, відповідно, проекти рішення йдуть на сесію, на розгляд. Пане Олександре, зима не за горами. Так. Чи готове місто до зими? Місто до зими готове. Єдине теж по тарифах була дискусія, але однозначно наша фракція в цілому підтримувала тарифи з попереднього року. Це 1900 з копійками гривень. Так, за гігакалорію. Тому якби розумієте, те, що апелювали і казали, що 270 мільйонів треба було на віддати з власної кишені на різницю в тарифах, тобто теплогенеруючій компанії, яка буде постачати це тепло. Я думаю, що буде якась і субвенція із держави, тому що не думаю, що вся ця сума ляже на міський бюджет. Тому такі перипетії. Дійсно, місто готове до опалювального сезону. Пройшло певні перевірки. Єдине, що Квасилів? Чи готовий Квасилів? Квасилів по такій самій ціні, такий самий тариф закладений по опаленню для людей 1900 гривень за цей. Відстояли такий тариф, прийняли його на виконкомі, наскільки мені відомо. Тому тут теж можна поспорити, тому що теплотраса дуже далеко проходить там від котельні до будинків, і дуже великі йдуть втрати тепла. Але знову ж таки, це все регулюється. Це все регулюється. Я сподіваюся і впевнений, що державна субвенція на відшкодування різниці в тарифі все-таки буде. І давайте почекаємо, тоді будемо бачити. Пане Олександре, на завершення, які основні проблеми в Рівному ви вбачаєте та як їх вирішити? У нас одна проблема в Рівному – це затори в центральній частині міста, і навколо міста. І в зв'язку з тим, що є щільна забудова, яка, напевно, не передбачали, що за декілька років транспорт збільшується з кожним роком. І це не на декілька одиниць там, чи десятки одиниць, а на сотні. Тому мені важко щось прогнозувати. Я думаю, що основна проблема – це правильно розрахувати, зробити розрахунки проїзду по центральних вулицях міста, щоб не було заторів. Тому що люди, коли їдуть на роботу в час пік і з роботи, це після 4-ї, включаючи до 7-ї, просто неможливо проїхати.
А облаштування кільцевих розв'язок в інших районах міста якось допомагає у вирішенні цієї проблеми? Не готовий зараз сказати, але впевнений, якщо правильно розрахувати по кількості проходження транспорту і поставити відповідні знаки, пустити важкогабаритний транспорт і по тих дорогах об'їзних, які зараз будуються, я думаю, що можливо, можливо. Я нагадую, що гостем нашої програми був депутат Рівненської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Нестерук. Це спільний проект ITV Media Group та Рівненської міської ради про політику «Звіт депутата». Мене звуть Михайло Присяжнюк. До побачення.